Назим Петришин. Доброго дня чи вечора, слава Ісусу, круто, подивіться, сонце вже зайшло, ти вже не знаєш, що ти вечір чи день. Слово села, з якого я народився, це село Озеряне, є така Марія Рівна, вона вже, правда, старша жіночка. І от вона, як то каже, їй дав Бог розум на старі літа писати гуморяки. Може ви, Рівна, газета номерова майже у кожного зараз є, хто має можливість таку і хто хоче виписувати. І там часто з'являється така стаття з гуморясками. І от я то все вирізаю, збираю, підучую, у мене, бо дякувати пам'ять, дуже прекрасна. І от така, така є гуморясочка, як Данила Грим забив. Жив собі в селі Данило дуже роботяще. Мав він руки золоті і розум потяжчий. Дуже ще йому хотілося до праці ходити, та начальство наказало на пенсію виходити. У неділю бал він справу з приводу на пенсію, поскликав усіх сусідів, всю інтелігенцію. Цілий день ще забавляли, пили та гуляли, увечері розійшлися і відпочивали. В понеділок встав Данило, щоб трохи розм'ятись, узяв бралі та й подибав на город гниль порозкидав. Десь взялася чорна хмара, все небо закрила, заблискало, загриміло, хлопазник звалив. Позбігалися сусіди і близька родина і повезли до лікарні мертвого Данила. Вийшов доктор у кулярах, помацав, послухав, каже рідним, що Данило віддав Богу душу, що нема вже потреби нести до лікарні, роздівати треба до голи, нести до трупа. Занесли, на стіл поклали, де має лежати. А самі мерщі й додому похорон рихтувати. Спішить доктор до трупарні, щоб скриття робити. За ним біжить молода сестричка, щоб зразу зашити. Та лиш доктор доторкнувся скальпелем Данила, та він так розверещався, як нечиста сила. Відкрив очі, підвів брови, підніс вгору ногу. З того жаху сестра й доктор впали на підлогу. Одним словом попали в таку ситуацію, що забрали їх обох по реанімації. А Данило, як зірвиці, то так став тікати, що машиною Данила не могли догнати. Бо він босий, голісінький, як на світ родився. Край села ще відпочити, бо трохи стомився. Чую, в церкві дзвонять. Хтось помер, напевно. Йому горло пересохло, все тіло затерло. Аж тут видить на цвинтарі хтось яму копає. Підійду, ну я поближче про все розпитаю. Здорово, хлопці! Кого в гробі будете ховати? Вони збрідли, як стіна. І давай чекати. Ждіть, хлопці, яка муха вас не впустила? Та хіба ж ви не впізнали сусіда Данила? Підходжу на свій город і очам не вірю. Коло хати стоять фани, люди на подвір'ю. О, Господи, хтось вмер у мене! Може, мабуть, теща? Але теща, бачу, ганком язиком щось плеще. А тут біжить внук Андрійко маленький зелений. І цікавими очима дивиться на мене. Потім каже, а ну, діду, ідіть між всім хату. Тато привіз для вас клунбу, буду вас ховати. А тоді я, голісінький, залітаю в сіни, бабі зразу верещали, а потім земліли. Одні впали на дивани, інші на підлогу, а син кричить, викликайте швидку допомогу. Отака-то в селі нашим сталася пригода. Що зготовили на поминки, викидати шкода. Поскладали на столи все, людей поскликали, за живого небіжчика поминки справляли. І музики гучно грали, трубіла трембіта, не співали вічна пам'ять, а многі літа. Ви знаєте, як підходить діло до темряви, то ви всі дуже добре пам'ятаєте, вже такі люди трошки старші, кому вже за 20. Як, як нам колись світло виключали, ви дуже всі добре знаєте. Не так несподівано, раз і світло не стало, так би то лампочки погоріли в хаті.
І от якраз на цю тему я хочу вам розповісти гумореску. Тепер, мабуть, у столиці парламент не знає, хто в державі українській світло вимикає. Лише як лампочка погасне в квартирі чи в хаті, то лунають по Україні слова матюкаті. А як вже тих відматькують, що сидять над нами, то ходять сюди-туди в руках сірниками, і живріє в кожнім домі у темряві свічка, так якби там був покійник, чи була небіжка. Нараз сядеш, щоб газету свіжу прочитати, котрій пишуть, що не будуть світло вимикати. А тут світло і пропаде, ти треба лягати. А як ляжеш, то вже мусиш хоч трохи поспати. Проспишся так зо 3 години, встанеш, протреш очі, береш бульбу, краєш сало і їсти півночі. А до моєї приятельки тамтого вівторка приїхав був у гостину Вуйко із Нью-Йорка. Та лиш приятелька Вуйка до хати впустила, і як тут нараз якась юрза-мурза світло загасила. А сестри так давно ждали з Америки брата, бо ще його пам'ятають, як пас поросята. Сіли за стіл на помацки, дитинство згадали. Так на Вуйка, як на шкварок в юрці позирали. Вуйку моїй приятельці дав одну банкнотку, та при світці не розглядиш, чи доляр, чи сотку. Вуйко нипав сюди-туди, мав рукливу вдачу, та й засунув свою ногу у пастку щурячу. Кричав Вуйко по-українськи й американськи, а пару слів таки загнув чисто по-радянськи. Горлав Вуйко, то що? Польща назад всі вертає! Та й засунув ногу в горщик, де Юрчик сідає. А ще мені розповіли таку небелицю. Раз зустрів Іван у барі чорняву дівицю. Та й запросив ту Юляню до себе до хати, нібито на чашку кави чи шклянку гарбати. Сіли собі на канапу, стрілило шампанське, а то дівчатка чорне, ніби африканське. Іван у тій руці чашку з кавою тримає, а другою погладжує. Там, де кожен знає. Та лиш дівка підвелася і розправила жили, як у той час у квартирі світло загасило. Іван почав на помазки шукати чортичу. Та лиш побив скло в серванті і вивихнув ключицю. Шукав дівку, поки світло не блимкнуло в хаті, та лиш знайшов рукавички її волохаті. Зате пропав магнітофон, золоті перстині і ті гроші з-під канапи, що збудься зелені. Отаке то трапилось з молодим Іваном, а ще гірше приключилось зі старим Степаном. У ліфт пхались відчайдушно вперті пасажири. Той з ровером, той з бульдогом, з сумками 4. Степан квапився додому на поверх 9, бо на лівці він горох. Горох давав знати. Ще й до того випив пива, і йшли тепер з середини тривожні сигнали. І тут раптом, як у нас постійно буває, що якась юрза-мурза світло вимикає. Загальмував ліфт зненацька посеред дороги. Степан стиснув, мов обручем, свій живіт і ноги. В ліфті пахло перегаром. Хтось віз у селиці, когось серце закололо, когось в поперечці. Степан збагнув уже попереді серце дурниці. От як зараз трах бабахне і його дробівниці. А тут ще й стара матрьона на весь ліфт кричала. Зріє дура за вітринка, не висовав. Степан хотів її вдарити чи на пальці стати. Але боявся навіть слово з 3 літер сказати. А це тисне, розпирає, дує і помпує. Степан терпить і до старту секунди рахує. І тут раптом
хтось ровера крутнув, наче крана, і керовницею сильно притиснув Степан. Хоч Степан твердий був зроду, але так і здався. На поверсі, здавалося, що ліфт розірвався. І головне, що в ліфті не могли збагнути, хто це вчинив так підступно. І як далі бути? Степан кричав: «Це пес! Це пес!» А пес аж вив, клявся, що він ще перед під'їздом відсалютувався. А як світло увімкнули, ліфт відчинився, то всі чим душ повтікали, лише пес вчинив. Може, воно і непристойно трохи виглядає, але нехай той про це знає, хто струм вимикає. І якби він застряг у ліфті чи світив свічками, то може би і не дражнився щовечора з нами.